Ольга Петренко, кандидат мистецтвознавства, доцент, член Національної спілки композиторів України, є ініціатором та автором багатьох літературно-мистецьких заходів, зокрема «О жінко, дамо серця». Ірина Степанова-Боровська, старший викладач дитячої школи мистецтв, композитор, автор 16 збірників фортепіаних п'єс, майже 300 творів. Активно займається творчістю і популяризацією музичного мистецтва. Доброго ранку, дякую, що до нас завітали із такою цікавою, корисною інформацією. Сподіваюся, що глядачі долучаться і обов'язково завітають на цю літературно-мистецьку композицію. Власне, я розумію, що це синтез мистецтв буде, так? Що це буде? Це, безумовно, буде літературна, мистецька, художня композиція, де буде музика Ірини Ігоревни Степанової Боровської, вірші наших лауреатів Шевченківської премії Дмитра Кременя, Миколи Вінграновського, а також картини, художні твори наших відомих художниць Ніни Пінчук і Ольги Артим. Тобто, я так розумію, це така літературно-мистецька композиція миколаївських митців. Миколаївських митців, так. Я зазначила, що ви є ініціатором та автором багатьох різних культурно-мистецьких заходів, але, наскільки я розумію, в даному випадку навіть Ірина Ігорівна була ініціатором, так? Чи ви разом? Як взагалі відбулось? Чому вирішили створити ось таку цікаву? Ну, вначалі була музика, мої сочинення. Потом были стихи вдохновенные поэта Дмитра Кременя и Миколы Винграновского. Были картины Ольги Артым и Надежды Пинчук. Кстати, на картины Ольги Артым под впечатлением таких картин, как «Квіткова мавка», Оксана, весільні квіти і калинонька. Я написала вальс Ольга і посвятила його Ольге Артим. А в нас є один фрагмент, подоєднак, наскільки розумію, це не перший захід. І я так розумію, що саме «О жінко, дамо серця» це вже вдруге відбувається, так? Вперше було в дитячій школі мистецтв. Да. І як сприйняли взагалі цей захід? Прекрасно. Сподобалось всім? Сподобалось всім. Я пропоную нашим глядачам переглянути невеликий фрагмент власне твору Ірини Ігорівни і картини Ольги Артем. Давайте подивимось. Бачите, дякую за такий прекрасний сюжет, аж трошки спокійно на душі, такий навіть ранковий, я б сказала. Взагалі, скажіть, скільки взагалі було таких культурно-мистецьких заходів? Ви знаєте, дуже важко перелічити, скільки їх було. Тому що я починала співробітничати з Іриною Ігорівною. Перший захід був «Фортепіанний всесвіт» Степанової Боровської. Це був перший захід в музеї Верещагіна. Угу. Наступний захід був присвячений творчості Дмитра Кременя і Ірини Ігорівни в синтезі. А також були залучені картини народного художника Андрія Антонюка. До речі, один з творів Ірини Ігорівни був натхнений саме живописом Андрія Антонюка. І це теж є таке відео, чудове відео. Цей твір називається «Ляргетто».
в такому необарочному стилі. І цей твір дає нам повну уяву про синтез мистецтв, музики, живопису і літератури. Тому що всі ці заходи супроводжувала поезія Дмитра Креміня. А на сьогодні ми залучили ще поезію і Миколи Вінграновського, яка теж дуже сполучається з творами Ірини Ігорівни. Своєю мелодійністю, своєю сучасністю, своєю емоційною такою налаштованістю. І це дуже цікава річ. Так емоції відчувається, аж навіть через край. Можна ще сказати, що діти вдохновляються, учащиеся. Я знаю, що педагоги вони навіть беруть дітської музикальної школи. І, звісно, дирекція нашої школи дуже допомагає нам. Директор Лілія Анатоліївна Заворотня, завуч. Вся школа вот помогает в осуществлении проектов в школе. В школі мистецтв номер 2. І я знаю, що в цих заходах навіть беруть участь діти і вихованці, так? Да, так. От розкажіть, будь ласка, який це вік? Діти? Так. Діти – це учні школи мистецтв. Ну, вік. Тобто це шкільний вік, так? Шкільний вік, і вони грають ваші твори? Мої, да. Мої твори вони грають, і також педагоги грають. Бачите, як цікаво. Нашої школи. А на кого взагалі, на якого глядача розраховані такі подібні заходи? Кого б ви хотіли бачити, зокрема, на цьому заході? Ну, по-перше, вони розраховані на дуже широке коло. Минулого року ми зробили такий проєкт «І світла музика звучить над ветхі батьківські пороги». Цей проєкт був розрахований на вчителів загальноосвітніх шкіл, які викладають українську мову, літературу, і було присвячено Дню української писемності і мови. І це було за підтримки дирекції інституту, Миколаївського інституту післядипломної педагогічної освіти. Цей захід проходив у Російському академічному театрі і мав такий, знаєте, значний суспільний резонанс. А окрім того, ще і діти були залучені до цього, тому що діти читали вірші. Вони переймаються поезією наших миколаївських поетів, і це дуже добре. Добре, і ще такий нюанс. От якщо людина ніколи не відвідувала такі заходи, можливо, чому варто піти от саме от на даний момент на цю літературно-мистецьку композицію? Це синтез, музика, поезія, живопись. Я вважаю, це в одному. Да, я вважаю, що це треба ще йти тому, що музика Ірини Ігорівни, вона настільки комунікативна, вона настільки душевна, чиста, класичного типу, академічного типу. І починати залучатися до високого мистецтва можна з музики Ірини Ігорівни. І можна разом із сім'єю, із друзями. Безумовно. Відпочити і душею, так, і тілом. Запрошуємо. Так, запрошуємо всіх 1 грудня о 14:00 в музеї імені Верещагіна. Музична гостинна музею. Так, дякую вам за цю цікаву інформацію. Нагадаю, що в нашій студії були організаторки, я можу навіть сказати, і ініціатори цього заходу.